Мої вітання, шановні, ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть 50-ваттні лампи від компанії Mishi. Сьогодні LED-лампами потужністю 50 Вт нікого не здивуєш, вони є в асортименті майже кожного виробника LED-ламп, і тим паче вже з'являються лампи потужністю 60 і навіть 70 Вт. Але все ж таки серед 50-ваттних ламп є вдалі і невдалі моделі. Тобто недостатньо зробити просто потужні лампи, потрібно їх ще правильно сконструювати, правильно зробити корпус, шторку, правильно підібрати світлодіоди, систему охолодження. І тільки у випадку, коли все буде правильно зібрано і спроєктовано, ми зможемо отримати не тільки яскраве, а ще й якісне світло. Якщо говорити про конструкцію конкретних ламп, то, на мій погляд, тут все зроблено більш-менш правильно. Ну і, в принципі, за своєю конструкцією ці лампи відповідають заявленій виробником потужності. По-перше, тут у нас активна система охолодження з кулером і є ще захисна решіточка для того, щоб захистити сам кулер від механічного втручання. Також у нас є ще додатково ось такі елементи у вигляді мідного стрижня і підкладки під плату з світлодіодами. Якраз ось ці два елементи дозволяють там ефективніше відводити тепло від світлодіодів, і таким чином у нас лампа буде охолоджуватись краще. Цоколь, як і у всіх ламп, з'ємний, але мені не подобається, що він трішки тонкий і штампований. Відповідно, в деяких фарах, через те, що цоколь досить тонкий, лампа може фіксуватись ненадійно, не щільно, і потрібно буде трішки там щось, може, десь підігнути, підкласти тощо. Але, в принципі, в цілому все зроблено більш-менш нормально. Лампа фіксується в своєму крайньому положенні. Також на цоколі є ось такі невеличкі виступи для фіксації ламп в якихось проміжних положеннях. Але, власне кажучи, ось лампа на цих виступах не фіксується, вона спокійно обертається, і в якості фіксаторів їх ми використовувати не можемо. Тобто у нас фіксоване лише ось це крайнє положення. Ну і хочеться вірити в те, що в цьому положенні лампа якраз буде знаходитись у фокусі. Далі ми дивимось на дріт живлення. Він тут під'єднаний дуже правильно і якісно. Є гумова вставочка і також дріт знаходиться ще в додатковій захисній ізоляції. Далі невеличкий драйвер і знову ж таки дріт в ізоляції і контактна група під А4 лампу. Загалом конструкцію цієї моделі можна назвати стандартною для ламп подібного типу, подібної потужності. Звісно, тут є певні нюанси і недоліки, але глобально на роботу ламп вони не впливатимуть. Тепер, що стосується фактичних характеристик. При напрузі 13,6 вольт лампи споживають максимально можливий струм, який може видати наш фотометр – 3,3 ампер. Їх потужність при цьому складає 44,3 Вт, а світловий поток – 1713 люмен. Ефективність – 39 люменоватт, колірна температура – 5790 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі і тому ж струмі в нас трішечки змінилась потужність, але не суттєво. Також трішки впав світловий поток до відмітки 1535 люмен, ефективність 35 люменоватт, колірна температура майже 6000 Кельвін. В принципі, за 5 хвилин роботи лампи втратили трішки менше, ніж 200 люмен. Це дуже непоганий показник, який свідчить про стабільну роботу лампи. Відповідно, ми можемо говорити, що тут правильно підібрана система охолодження і також правильно підібрані інші компоненти. Далі пропоную встановити ці лампи в оптику і подивитись, як вони світять на практиці. Незважаючи на високу потужність, в рефлекторній оптиці дані лампи дійсно здатні забезпечити нормальну геометрію світлотіньової межі, яка не відрізняється від геометрії стандартної галогенки. Як ми бачимо, у нас рівна лінія термінатора, і біля контрольної точки 1 є підйом та сама пташечка для підсвічування обочини. Ніяких там засвітів, паразитних плям або променів я не бачу. Тобто, в принципі, по світлотіньовій межі, навіть в рефлекторній оптиці, не лінзі, дані лампи мене повністю влаштовують. Єдине, на що я хотів би звернути увагу, що ось у цих ламп є фіксоване положення, тобто якщо лампу встановити і обернути до кінця, до упора, то ми отримаємо ось таку світлотіньову межу.
Тому після встановлення ламп все ж таки потрібно буде під'їхати як мінімум до якоїсь стіни і трішки їх налаштувати. Але краще звернутися до спеціалістів, які візьмуть за це буквально декілька сот гривень і зроблять все ідеально і правильно, так що у вас буде якісне світло і нікого ви сліпити не будете. Зауваження щодо цього моменту у мене ще полягає в тому, що у ламп немає фіксаторів, тобто ось в цьому правильному положенні лампа фіксується просто за рахунок гумових там або силіконових ущільнювачів. Ніякого упору не передбачено, ну і є ризик того, що можливо під час руху автомобіля згодом через вібрацію лампа може трішечки там обертатися, відповідно в нас буде змінюватись світло-тіньова межа. Але це виключно мої здогадки. Можемо також подивитись на чорнобілі знімки і порівняти з іншими лампами для того, щоб побачити от на контрасті, якраз на чорнобілому знімку, що в нас також немає ніяких там плям, променів тощо. Ну і далі переходимо до дальнього світла. Дальнє, в принципі, також яскраве, потужне, ну і не відрізняється, мабуть, від дальнього світла там якихось інших ламп. Тут все стандартно і звично. Повертаємось до ближнього. І переходимо до замірів за допомогою люксметра. Ну що ж, в контрольній точці 1 найбільша освітленість у нас складає 2670 люкс, точніше біля контрольної точки 1. В самій контрольній точці тут у нас менше, світло у нас сфокусовано трішки нижче лінії термінатора. Ну, в принципі, 2600 – нормальний показник. Далі, точка 2 – 1740, точка 3 – 1080. Точка 4 – 690. Точка 5 – це у нас умовно водій зустрічного авто. Тут 79 люкс, дуже хороший показник. І точка 6 – підсвітка обочини. Підсвітка обочини досить яскрава – 1290 люкс. Також можемо піднятися трішки вище лінії термінатора на 20-30 см. Ну і бачимо, що тут взагалі майже відсутнє світло. Показник буквально там 50-40 люкс. Також відсутність засліплюючого фактору я можу продемонструвати наступним чином. Зараз я стою навпроти фари на дистанції 4 метри. Мої очі знаходяться вище лінії термінатора десь на 30-35 см. В принципі, це така найменша точка, на якій може сидіти водій зустрічно-транспортного засобу. Адже фари зустрічного автомобіля в нас світять все ж таки нижче, ніж сидить водій. Ну, відповідно, я знаходжусь на дистанції 4 метри і спокійно можу ось прямо дивитись на цю фару, при цьому не напружуючи очі. Також видно по лінії термінатора, яка проходить по всередині мого тулуба, що нижня частина в мене добре освітлена, є чітка лінія і верхня частина тулуба, відповідно очі, не освітлюється. Таким чином в нас засліплюючий фактор відсутній. Тепер порівняємо наші лампи з іншими лампами з минулих тестів. А саме Ideal U9+, також у четвертому цоколі, Kaizen F15 та звичайними галогенками від Philips. Ну, точніше, посиленими галогенками GT200. В принципі, якщо порівнювати лампи Miishi і Kaizen, то ми бачимо, що ці лампи дуже схожі. У Miishi трішки краще освітленість в контрольній точці 1, 3, і 4. В принципі, в контрольній точці 2 освітленість майже однакова. Також ми бачимо, що в контрольній точці 6 це підсвітка обочини, у Miishi показник там 2,5 рази краще, ніж у Kaizen. Що стосується ламп Ideal U9+, то тут, в принципі, ситуація така, що в контрольній точці 1 ці лампи світять яскравіше, ніж Kaizen та Miishi разом узяті. В інших контрольних точках, наприклад, 3 і 4, ми бачимо, що лампи від Miishi і Kaizen трішки краще. Але в цілому, в принципі, ситуація ну, виглядає наступним чином. Ну і також можемо подивитись на Philips GT200 просто для порівняння.
Власне кажучи, галогенки ми брали просто для порівняння, щоб зрозуміти, наскільки LED-лампи яскравіші за галогенки, навіть посилені. А що стосується інших ламп, з якими ми порівнювали лампи від Міші, тут можна сказати, що Міші в цьому тесті найдешевші. І при цьому, як ми бачимо, по деяким показникам вони не поступаються більш дорогим аналогам. Тому можна говорити, що ось ці лампи – це одне з найдешевших рішень, яке може забезпечити нас якісним і яскравим світлом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!